Доброго вечора, вас вітає наша команда інформаційників, студія Наталя Якобсон, і я розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку, як завжди, коротко про головне. Миколаївські депутати на собі випробовували якість місцевих доріг. Народні обранці прокотилися у громадському транспорті трасою М14. Понад півсотні людей довелось евакуйовувати рятувальникам з гуртожитку, в якому огоріла кімната. В Україні стартувала інформаційна кампанія «Рожевий жовтень. Лікарі і влада проти раку грудей». Просвітницька акція розпочалась від сьогодні з Миколаєва. Далі про ці та інші події більш докладно. Жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може без широкого обговорення із власниками земель щодо потенційної моделі обігу земель, що захистить реальних землевласників та зробить українців багатшими. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, відкриваючи засідання уряду. Голова уряду підкреслив, що мораторій на заборону продажу сільськогосподарських земель в Україні діє, незалежно від того, буде його продовжувати Верховна Рада чи ні. Мораторій є діючим до тих пір, поки український парламент не прийме рішення про обіг земель. Юлія Тимошенко у 2008 році взяла на себе зобов'язання продавати українську землю. От підпис. І от меморандум. Тому я би просив би кожен раз при нагоді українським громадянам, суспільству задавати це питання політику, який думає, що у людей дуже коротка пам'ять. Тепер я хотів би сказати декілька слів щодо позиції по ринку земель нашого уряду. Ми вважаємо, що без широкого обговорення моделі ринку земель в Україні жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може. Також заявки деяких народних депутатів про те, що в українців забирають помешкання за несплату житлово-комунальних послуг, не відповідає дійсності. Почув, що з трибуни парламенту два народних депутата з поріднаних політичних сил, опозиційний блок Юрій Вілку і батьківщина Юлія Тимошенко, заявили про те, що українців за несплату коштів за житлово-комунальні послуги забирають квартири. Хочу сказати, шановні колеги, русизмом. Тіпун вам на язик. Я хочу підкреслити, що сьогодні в Україні ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки до українських громадян, які живуть в своїх помешканнях, використовуючи борги за житлово-комунальні послуги, ми по цим брудним рукам, як уряд України, дамо і захистимо кожну українську родину. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Артилеристи з 7 областей України закінчили навчальні збори на військовому полігоні «Широкий лан». 12 діб резервісти відточували свої бойові навички, опановуючи нові схеми і тактики ведення дальнього бою. До тактичних артилерійських навчань відібрали понад 500 чоловік, більшість з яких були мобілізовані ще за перші дві хвилі. Мало не у кожного з них за плечима бойовий досвід, утриманий в зоні проведення АТО. Учасники навчань різняться віком, званнями та військовими професіями. Незначна кількість резервістів до навчань не мала відношення до артилерії. Під час збройних заходів було здійснено доукомплектування особовим складом резервістів до штатної чисельності особового складу. Проведено заходи щодо злагодження обслуг гармат, злагодження вогневих зводів, злагодження батарей. Кінцевим результатом злагодження батарей було проведено тактичних навчань батарей, на яких військовослужбовці, в тому числі і військовослужбовці-резервісти, показали себе з позитивної сторони. Оперативний резерв першої черги здивував своїми результатами. Кращих нагородили нагрудними знаками та цінними подарунками. Отлично, прийшли, у нас були резервісти, відстрілялись на відмінно і по точності, і по часу, тому, несмотря на те, що люди були від артилерії далекі, і більша частина контрактників теж новоіспечені, ну, у людей є потенціал, є бажання повищати свої навики до, ну, до той степені, щоб стріляти з цих наших маленьких малишек з точністю снайпера. Самі ж резервісти про результати своїх навчань багато не говорять. Звичайна робота, дають координати, поступає команда зарядити вистріл. От і звичайна робота. Потім докладують, попали по цілям, не попали. Наразі учасники навчань роз'їхалися по своїх містах.
Хтось продовжить займатися домашніми справами, дехто служитиме за контрактом або поїде в зону АТО. А військовий полігон прийме наступну партію резервістів третьої та четвертої хвиль мобілізації. Члени тимчасової контрольної комісії з питань контролю за ефективністю використання коштів на ремонт доріг Миколаївської області зібрались на чергове засідання, обговорили нагальні питання, подискутували і вирішили подивитись на красоти миколаївських автошляхів на власні очі. Розпочали засідання з обговорення маршруту поїздки тимчасової комісії. Варіантів назбиралося чимало, мало не в кожному районі області доріг просто немає. Тетяна Демченко, член тимчасової комісії, найбільше наполягала на відвіданні саме Єланицького району і подорожі по сумнозвісній трасі Н-14. За словами депутата, постійно йдуть розмови, що там ведуться ремонтні роботи, вкладаються гроші. Та де-факто жителі району через відсутність дороги взагалі нікуди не можуть виїхати. Я б хотіла, щоб люди побачили на свої очі, як виконуються роботи, як можна проїхати з Іланицького району, хоч по Кіровоградській, хоч по Новоодеській трасі, хоч по Р-55. Повірте, половина Іланицького району на сьогоднішній день не має автобусного сполучення. Члени комісії заслухали звіти начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації та виконуючого обов'язки начальника обласної служби автомобільних доріг. Мали багато запитань до головного дорожника області, зокрема щодо проведення робіт та використання коштів. Поймите правильно, коли не отработан механізм, який тільки, будемо говорити, сьогодні, деньги дали, а що ви зробили, а не наоборот, давайте будемо определяти, що зробити і виділяти під це гроші. Тоді можна і спрашувати. А в нас, ми вам дали кошти, де ви їх діли? Кармани позапихували. Також Микола Шульга зазначив, він працює на посаді лише 70 днів. А вже зараз депутати закидають йому незадовільну роботу. А ви знаєте, що ніхто не хоче до вас іти працювати в область? Ви це знаєте чи ні? Я знаю одно, що всі автодори стоять, люди не справляються. Що... Автодори на чому можуть працювати? На тому, що техніка 80-х, 90-х років? Хіба що до бійки не дійшло. Після доопрацювання порядку денного члени комісії вирушили в дорогу до села Восіяцьке Єланицького району. Народні обранці, маючи бажання бути ближче до народу, поїхали сумнозвісною трасою Н-14 не на власних автівках, а звичайною маршруткою, аби відчути усі принади поїздки селян. На двох ділянках дороги депутати побачили техніку облавтодору, що просто стояла без діла. З кожним кілометром траса все більше нагадувала смугу перешкод. Після нещодавніх дощів водіям доводиться лавіювати між вибоїнами. Ями на деяких ділянках сягають метра в глибину, і не завжди є можливість їх об'їхати. Був завалений, по суті, сезон щодо ремонтування доріг і освоєння коштів місцевого бюджету. Це ми казали ще в червні місяці, тому що перші виділення коштів були в березні, і вони повинні були вже тоді, в квітні, в травні, бути тендері освоєні. Тому сьогодні, на жаль, ми можемо казати про те, що служба автомобільних доріг недопрацьовує. На думку голови тимчасової комісії, проблема з дорогами в області склалася через те, що у керівництві служби відбуваються постійні кадрові зміни. Лише за цей рік Миколаївавтодор змінив вже третього керівника. З кого робити звіт і перед ким ставити ті інші питання? Одного звільнили, другий прийшов, поки розбирається, розібрався, його звільнили. Третій прийшов, каже: «Вибачте, другий, перший щось неправильно зробили, а я хочу зробити щось краще». А в результаті, як дорог нема, так і немає. Наступного тижня тимчасова комісія збирається провести виїзне засідання у Новому Бузі. Маршрут цієї зустрічі також обіцяє бути барвистим. Снігурівка, Березнігувате, Казанка, Новий Буг. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі у центрі Миколаєва горіла багатоповерхівка. Надвечір у гуртожитку на другому поверсі загорілася кімната. Понад півсотні людей, серед яких були й маленькі діти, довелося евакуювати. Наразі причина загоряння встановлюється. Галина Бачинська, чергова гуртожитку, того вечора працювала на зміні. Про пожежу повідомили мешканці. Мальчик со второго этажа прибежал, сказал, что пахнет, ну, как проводка горит. И сразу мы вызвали пожарную. Я
Як горить кімната на другому поверсі миколаївського гуртожитку, встигли зафільмувати перехожі. Полум'я, яке виривалося з вікон, сягало декількох метрів. Вогонь зі другого етажа піднявся до четвертого. Жінка там з двома грудними дітьми, чоловік не знав, що робити. Заблокованими на верхніх поверхах залишалися десятки людей. Через високу температуру та щільну задимленість рятувальники не могли дістатися туди. І тільки після того, як загасили пожежу, почали порятунок. Я подав трьохколінну лестницю і штурмову і заліз туди. Ну, на місці оказалось там чоловік 30, а не двоє дітей. Почали спасати з допомогою вірьовки, спустив одного мальчика, почали спускати дітей. Я дітей к окошку. Бросили лестницу, дітей через лестницу, я вискочила через коридор, ну, все нормально. На місці події працювали 4 бригади швидких, які оперативно доправляли потерпілих до лікувальних закладів Миколаєва. Це переважно легкі опіки та отруєння димом. Експерти встановлюють причину загоряння. Площадь пожежі складала около 40 квадратних метрів. Орієнтовно, по словам людей, кто-то, по-моему, из детей баловались спичками. Неосторожное поведение с огнем. Нині усім постраждалим від пожежі міська влада надала б тимчасовий прихисток в іншому гуртожитку. Остаточні причини виникнення пожежі з'ясовуватиме спеціальна комісія. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. До обласного архіву в рамках міжнародної наукової конференції завітали поляки, як зустрічали довгоочікуваних гостей і чим ділилися наші архіваріуси та освітяни – дивіться у сюжеті. Миколаївські архівісти вже встигли побувати в Польщі кілька років тому і побачити на власні очі, якого рівня може бути аналогічна державна установа. Втім, і українській стороні є чим поділитися в рамках програми зі збереження культурно-історичної спадщини. Поки що ми це обговорюємо, з'ясовуємо, які документи про українців є в архівах Польщі і які документи є у нас. Ця делегація відвідує не лише наш архів, але й архів Державний архів Херсонської області, Державний архів Одеської області. Представники делегації від Польщі є учасниками конференції «Архіви на службі суспільства і громадян» і на Миколаївщині вперше. Знайомство з містом розпочали з краєзнавчого музею. Далі планують ознайомитися з роботою українських архівних установ та обсягами документів, що в них зберігаються. До речі, в нашому регіоні перебуватимуть найдовше. Приїхали до архіву з подарунками. Я в Україні вже восьмий раз, в Миколаєві перший. В прошлом году я был в Одессе, я приехал здесь в архив, потому что у нас есть такая идея, чтобы подписать сотрудничество между архивами Польши, и УГА Украины. Конференція відбудеться 8 жовтня в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Оновлений міськвиконком має нарешті запрацювати. Як і обіцяв міський голова на одній з останніх сесій, робоча група при міськраді публічно презентувала робочий проєкт нової структури виконавчих органів влади. Миколаївські чиновники пропонують кілька нових департаментів та управлінь, також змінити деякі функції існуючих. Проєктом було представлено 13 реформованих органів виконавчої влади, з них 7 нових, а 8 з нині існуючих пропонують взагалі ліквідувати. Данная структура не является каким-то изобретением Николаева. Мы просто взяли лучший опыт городов, которые ну, где-то опередили Николаев, да и в общем всю Украину. Скорочень не передбачається. Навпаки, в деяких відділах держслужбовців побільше. Міський голова наголосив, що критерії розподілу структурних повноважень – знання працівників та відповідальність за певні процеси. Тому якщо апарат працюватиме якісно та злагоджено, то фінансування буде відповідне. Чиновники, які отримують маленьку зарплату і працюють некачественно, там, і саботують, вони наносять міському бюджету намного більше убитків, ніж чиновники, які отримують хорошу зарплату. Завдяки такому реформуванню планують підвищити роль районних адміністрацій та налагодити більш ефективний взаємозв'язок виконавчих органів міської ради. Однак на доопрацювання проєкту, його розгляд та затвердження потрібно чимало часу, тому очікувати на якісні зміни можна не раніше, ніж за півроку. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Державній податковій інспекції Центрального району підбили підсумки роботи за 9 місяців. Для журналістів, електронних та друкованих засобів масової інформації провели прес-конференцію.
Податківці звітують, 9 місяців роботи пройшли плідно. Відтак до державного бюджету надійшло 660 мільйонів гривень, до місцевого – 766 мільйонів гривень. За усіма параметрами є перевиконання надходжень. Ці суми складаються переважно з податків з фізичних осіб, податків на землю та 5-відсоткового акцизу. Показателі всі виконані, перевиконані. І я хочу окреме дякую за це сказати всім нашим плательщикам. Потому что в первую очередь это, безусловно, их заслуга, а не наша. Что несмотря на то, что такое непростое время, они продолжают работать, продолжают платить налоги и наполнять государственные местные бюджеты. Основна частина надходжень до місцевого бюджету – це податок на нерухомість та транспортний. Їх миколаївці сплачують раз на рік. І тільки ті, що підпадають під категорію. Согласно налогового кодекса четко прописано, что если человек не получил из налоговой поведомленное решение по какой-то причине, да, там, он может взять документы на недвижимость, точнее даже должен это сделать, прийти в налоговую инспекцию, потому что если он понимает, что его недвижимость четко попадает под налогообложение, то есть квартира больше, чем 120 квадратов, дом больше, чем 240 квадратов, да, он берет эти документы, приходит в налогову, йому роблять розрахунок, і він платить. Податок сплачується за місцем розташування об'єкту оподаткування і зараховується до відповідного бюджету. Щодо автомобілів, то процедура не зазнала змін. Оподатковується лише той транспорт, середньоринкова вартість якого становить 750 розмірів мінімальної заробітної плати, тобто понад 1 мільйон гривень, та якому минуло не більше 5 років. Ставка податку на один календарний рік – 25 тисяч гривень. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Жовтень у багатьох країнах світу офіційно визнаний місяцем боротьби з раком молочної залози. Сьогодні в Миколаєві за підтримки Міністерства охорони здоров'я та громадських організацій відбувся прес-сніданок за участі медиків, представників влади, пацієнтів та журналістів. Про що саме йшлося на зустрічі – дивіться далі. В Україні щороку рак молочної залози діагностують у 12 тисяч пацієнток. У Миколаївській області цей показник становить близько 500 жінок на рік. До слова, рак грудної залози не суто жіноча проблема. 1% чоловіків також схильні до цієї хвороби. Щогодини в Україні діагностується один випадок раку молочної залози, а кожні півгодини одна жінка помирає від нього. Тож надзвичайно важливо проводити інформаційні кампанії і розповідати жінкам про те, що своєчасне виявлення хвороби значно збільшує шанс позбутися страшного диагноза. Заболеваемость молочной железы большая, и она растет каждый год. Вот. Если взять по Украине заболеваемость за прошлый год 64,5 на 100 тысяч населения считает. По Николаевской области заболеваемость 80 на 100 тысяч населения. То есть Николаевская область относится в тройку лидеров по заболеваемости раком молочной железы. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби та підвищеної громадської обізнаності про рак молочної залози. В цей день в обласному онкологічному диспансері відбувається день відкритих дверей. Тож будь-яка жінка матиме змогу пройти обстеження на апараті ультразвукового дослідження. Не завжди можна це зробити на мамографі. Ну, це основні діагностичні мероприятия, які у нас можуть бути проведені в цей день на всій території Миколаївської області, починаючи з районних центрів, ФАПів. Всі жінки, які бажають обслідуватися, не можуть прийти і бути обслідувані. Причин для виникнення раку молочної залози багато. Основні з них – це погане харчування, стреси, як наслідок гормональні збої, а ще пізня народжуваність. Серед тих, хто знаходиться в зоні ризику, у першу чергу жінки, які мають близьких родичів, у яких був діагностований рак грудей. А також жінки у віці після 40 років. Все женщины, которые вот после 40, практически сейчас уже это настолько помолодело, что, наверное, и после 30 лет, ежегодно каждая должна проходить маммографию, потому что, ну, чем раньше это выявляется заболевание, тем раньше проходит лечение, и тем эффективнее это лечение для самой женщины. Для того, щоб привернути увагу до хвороби, в Україні започаткували проект «Чоловіки проти раку грудей». Починали ми це з національною футбольною збірною України, потім були телеведучі, була національна поліція. Цього року ми до цієї теми долучили 95-й квартал. І мета проєкту – у такий незвичний спосіб через молодих, красивих, яскравих чоловіків звернутися до чоловіків України, щоб вони подбали про своїх жінок. Миколаїв став першим містом, в якому організатори провели просвітницьку кампанію. До кінця жовтня подібні заходи відбудуться в усіх обласних центрах України. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
приємна несподіванка для вихованців Мішково-Погорілівського інтернату. Замість уроків діти потрапили до цирку. Завдяки злагодженій роботі обласної ради, її депутатів та керівництва цирку діти безкоштовно побачили яскраве шоу. В Миколаєві кипить соціальна робота щодо малозахищених верств населення. Наразі під приціл представників обласної ради потрапив Мішково-Погорілівський інтернат. Я думаю, на сьогоднішній день это очень важно, потому что мы работаем с контингентом детей, которые и дети-сироты, и дети, которые позбавлены родительской опеки, и малообеспеченные, из многодетных семей. Поэтому любая такая возможность, где дети могут что-то посмотреть, увидеть, куда-то выехать, просто забота об этих детях, это о многом говорит, это дорогого стоит. Для нас действительно это была неожиданность, но очень приятная. Через скрутне економічне становище в країні не кожен може дозволити собі квиток в гастролюючий цирк, не кажучи вже за інтернатовських дітей. Ну, конечно, обрадовались. Мы сидели на уроках, я учусь в 11 классе, и мы сидели на уроках, у нас было 7 уроков. И, если честно, было довольно-таки неожиданно, когда нам сказали такой сюрприз о том, что мы поедем в цирк. Честно, это очень весело, нам понравилось, все мы довольны. И большое спасибо за то, что нам выпал такой шанс. Безкоштовний перегляд циркової вистави не залишив байдужою жодну дитину. Так, я хотіла, щоб це произошло, як тому двигалась. Ми который год уже приезжают, уже третий год приезжает цирк Кобзов подряд. Они приезжают с животными, у меня, естественно, из корма я помогаю по мере силы возможности, конечно, абсолютно не на ту сумму. Огромное спасибо администрации цирка, я их пытаюсь поддержать, и они сегодня так неожиданно, я говорю, мне очень хочется, говорю, как сделать так, чтобы поехали вот такие вот дети, чтобы поехали сельские дети, поехали дети из интернатов. Кроме деток мы приглашаем инвалидов, ветеранов войны, они тоже сегодня вы увидите на нашем шоу. Мы ведем такую социальную работу, поскольку считаем, что в данной ситуации по-другому просто нельзя. Наразі приблизно 700 миколаївських дітей запрошені на безкоштовні вистави до цирку. Вже найближчими днями циркове шоу матимуть змогу побачити і вихованці третього інтернату. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Академічний український театр драми та музичної комедії запросив на відвідини миколаївських школярів. Цього разу на сцені дітлахам показали виставу про життя Івана Франка. Замість звичайного уроку з української літератури – відвідування театру. Вчителі запропонували дітям альтернативу навчанню. Тим більше, саме зараз за програмою школярі проходять тему українських класиків. Ми зараз вивчаємо Івана Франка і зараз приїхали, щоб більше подробно изучить его биографию. Я считаю, что это нужно проходить каждому школьнику без исключения. Саме такі відвідування, вони прививають небайдуже ставлення до української літератури. Не просто хрестоматійне прочитання творів, а якраз коли є можливість пропустити через серце, через душу такого видатного митця, як Іван Якович Франко. Колектив театру ставить на сцені автобіографічні вистави видатних українських класиків не вперше. Тим більше в цьому році виповнюється 160 років з дня народження Івана Франка. Це один із трьох спектаклів, триптихів о наших видаючихся українцях. Тарас Григорійович Шевченко, була зроблена велика, цікава програма Тарасові Весни, Лесі Українка, Контра Шпем Шпера. И вот третья часть трилогии, посвященная Ивану Яковлевичу Франко, «Як би ти знав, як много важить слово». Вже завтра колектив Академічного українського театру драми та музичної комедії гратиме для школярів «Березанки». Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І у рамках щорічної спартакіади серед працівників засобів масової інформації відбувся футбольний турнір. Поганяти м'яча зареєструвалося 8 команд. Попри дощову погоду, учасники зійшлися у протистоянні на міні-полі бази «Динамо». Долучилися до вже 17-ї спартакіади серед працівників ЗМІ мало не всі миколаївські телерадіокомпанії та друковані видання. Спартакіада розпочинається весною та триває до Нового року. Проводим соревнования в этом году по 14 видам спорта. Это в основном олимпийские дисциплины. Хотим поддержать своим участием развитие николаевского спорта. В Миколаєві працівники ЗМІ досить активно беруть участь у спортивних заходах.
Я замечу, что по итогам 2016 Олимпийского года Николаевская область вошла в тройку лучших областей по показателям подготовки спортсменов высших достижений. Это громадный плюс. И замечу, что у нас тоже здесь играет и много мастеров спорта по другим видам. Після закінчення змагань з кожного виду спорту підраховують здобуті очки. За допомогою них наприкінці року і визначають команду переможця. Ну, в «Спартакиаде», на самом деле, мы принимаем участие уже с некоторыми ребятами из нашей команды сегодняшней. Не первый раз играли за другую команду, но сейчас играем за пресс-службу МФК «Николаев». Ну, это интересно. Это, во-первых, очень любим футбол, естественно, что естественно для нас. Во-вторых, очередной повод собраться вместе и просто поиграть, увидеть людей, ну и поиграть в футбол. Это основное. До закінчення «Спартакиади» на її учасників чекає ще визначення кращих на більярді, з боулінгу, баскетболу та навіть у стрибках у воду. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Ми продовжимо відстежувати найцікавіші новини, щоб найближчим часом розповісти їх вам. Ну а сьогодні Міжнародний день посмішок, тож на завершення випуску бажаю вам більше привідів для того, щоб посміхатися. І приємних вихідних. До зустрічі.